Добрий вечір, дорога Вінниця. Добрий вечір, дорогі вінничани. Ми дуже щасливі приїхати сьогодні до вас. Ми дуже щасливі, що фестиваль у Вінниці відбувається, не дивлячись ні на що. Ми дуже вдячні організаторам, ми дуже вдячні Ірині за запрошення, ми дуже вдячні за те, що вони не опустили руки і зробили все можливе і неможливе для того, щоб провести це прекрасне свято джазу. Джаз – це у всьому світі елітарне мистецтво, це музика вибраних, це музика людей, які думають, які мислять, які мріють, які вміють літати хоча б в думках. І треба шанувати це мистецтво, треба його підтримувати. Ще раз хочу подякувати всім організаторам за те, що вони організували цей фестиваль. Сьогодні він відбувається для нас і для багатьох, напевно, в цій країні, а може в світі, в незвичній формі, але це ніяким чином не зменшує цієї радості, що все ж таки свято відбувається. Навпаки, ще більше надихає. І ми з радістю сьогодні будемо грати для вас різну музику. Ми сьогодні хотіли дуже багато привезти для вас різного, тому що є у нас різні програми. Аня з Денисом записують новий альбом. Це прекрасна, авторська, дуже красива українська джазова музика. Буквально недавно я також записав свій 5-й сольний альбом. Отже, один з блоків ми заграємо трошки музики Ані та Дениса Донцових, альбом, який скоро вийде. Потім ми заграємо другий блок, це буде кілька пісень з мого останнього альбому «Повернення». І потім, звичайно, яке джазове свято без джазових стандартів. Також ми заграємо третій блок для вас «Джазові стандарти» в аранжуванні Дениса Донцова. Гарного вам прослуховування, гарного настрою. Ми з радістю будемо грати для вас. Аня Донцова. Денис Донцов. Артур Фролов. Ігор Заков. Друзі, добрий вечір. Дуже приємно бути в цьому прекрасному місці. Я тут вперше, але дуже надихаюсь. І перша композиція, яку ми зараз виконаємо, це є авторська пісня, музика Дениса Донцова, моя лірика, називається «Новий день». День.
Наступна композиція, вона написана зовсім недавно, вважається, мабуть, сама остання, сама найсвіжіша пісня, яка називається «Відстані». І де би ви не були, на яких материках, континентах, в океанах чи на морях, завжди будьте разом. Відстані ще шукаємо, ми знаходимо і втрачаємо. На шляхи повертаємо поглядом на двох.
знаходимо і втрачаємо на шляхи. Залишаємо, хоч не просто нам, ще втрачаємо. Наступна композиція теж авторська, моя і музика, і лірика, але завдяки аранжуванню Дениса вони стають такі, ну, нереально красиві, як на мене. Називається «Відпускай».
я вже стому на одна. Віру мою не тримай, мою душу запитай мене, тебе. Все одно моя печаль б'ється тихо через край. Віру мою не тримай, мою душу відпускай і не тримай мене, тебе. Знаєш, мені не сумно, віриш мені чи ні, тільки слова злітають з вуст моїх ступ. Слова звітаю. Знаєш, мені не сумно, віриш мені чи ні, тільки слова звітають з вуст моїх слабки. Знаєш, мені не сумно, віриш мені чи ні, тільки слова звітають. Оскільки в нас сьогодні ситуація, що більшість в нас глядачів, які сидять перед екранами телевізорів або в інтернет-ресурсах дивляться наш виступ, тому ми сьогодні постаралися підібрати таку програму, щоб трошки зігріти душу, щоб трошки подумати про вічне, щоб трошки подумати про життя. В нас зараз є більше часу і можливостей, напевно, ніж будь-коли побути вдома, побути з рідними, побути з дітьми, побути з батьками. Наприклад, можу про себе сказати, не дивлячись на всю цю біду, яка сталася, всі плани, коли прийшла пандемія, всі плани в мене злетіли, всі концерти, всі проекти, але з'явилося дуже багато вільного часу і з'явився вакуум, який я не розумів, чим заповнити. Були різні думки, і до чарки заглянути, і в депресію впасти, але знайшовся третій вихід. Я давно не писав музики, і за цей період мені вдалося написати дуже багато красивої нової музики. От зараз вже фактично на процентів 70, напевно, мені вдалося накопити цей матеріал з різними музикантами з Європи. І я навіть щасливий, що так сталося. Гріх так казати може, але нічого не буває просто так, і нічого в тому житті не однозначно. Тому ми сьогодні вибрали, ще раз скажу, пісні, які спокійні, які дають можливість подумати, зосередитись над тим, як ми живемо, чого ми в житті хочемо і для чого ми це життя проживаємо. Зараз для вас прозвучить три композиції з минулого мого альбому. Це теж пісні. Різні автори написали дуже красиві слова на мою музику, я дуже щасливий. І ось одна з них називається «Пісня дощу». Це, я люблю про це говорити, тому що жінка дала назву, моя дружина дала назву цій пісні. Це той стан, пісня дощу, вона дуже любить дощ. Це той стан, коли на вулиці падає дощ, можливо, холодно, ти сидиш в теплій хаті, а краще в своєму будинку, біля каміну, з келихом хорошого коньяку або вина. Аня любить вино більше. Коло мене лежить мій білий лабрадор, жінка десь там порується на кухні, бігають діти. Це ті хвилини щастя, заради яких
варто жити, напевно. Пісня дощу. За вікном моїм душі нескінченний простір, і одразу все складне стає, ніби дуже просто. За вікном моїм зима, наче пізня осінь, і не сказані слова тут лунають досі. Знов дощ, ніч навпіл, влучний дощ, тихий спів. Що хотів, що не встиг, тільки дощ замислів. За вікном моїм весна, тепло просто неба, і несказані прості слова знов летять до тебе. За вікном твоїм душі заливають місто, і мені від згадки про ті дні серце сумом тисне. За вікном моїм весна, тепло просто неба, і несказані слова знов летять до тебе. La-da-da-da, la-da-da-da-da, oh.
Дякуємо. Наступна композиція Ігоря, також музика «Бас-сонг». І я вважаю, що це одна з наймелодічніших, наймелодійних вокальних композицій, які є в альбомі. Так що просимо. Доки час не розірве, та мить, як з дерева лист, що полетить у небо серед хмар розтане. Що в тебе є, шукай і не забувай моїх заплаканих очей, що дивляться на тебе тверду так і ніжно, як тільки можна. Thank you.
І коли час настане, полетимо у небо серед хмар остане. І ще одна лірична. Сьогодні такий вечір. Вечір лірики, спокою, душевного спокою. Ще одна лірична композиція, яка має символічну назву. Сьогодні в промові, здається, мера чи когось з ведучих я чув цю фразу «під враженням». Під враженням фестиваля, під враженням гарної організації, під враженням хорошої атмосфери. І ми ще раз бажаємо організаторам здоров'я, духу, наснаги. І хай цей фестиваль живе і завжди розвивається, розвивається і ще раз розвивається. Під враженням. Твої слова мені наснилися, хоча любов і закінчилася. Твоє тепло я залишу навік, ось і мій спогади навіяні тобою. Остання зустріч двох сердець, в обіймах душі попрощалися, і вдячна радість на кінець, як вічний слід мені лишається. Зустріч двох сердець.
прощалися. І вдячна радість на кінець, як вічний слід. Мені лишається джазовий стандарт, а називається твір «Inchworm», Frank Lloyd Wright автор. Дуже така цікава композиція. «Inchworm, inchworm, measuring the margots, you and you arithmetic will probably go far. Inchworm, inchworm, measuring the margots, seems to me you stop and see how beautiful they are. Oh. Inchworm, inchworm, measuring the margots, you and you arithmetic will probably go far. Inchworm, inchworm. Thank you.
measuring the moonlights. You and your arithmetic will probably go far. Inchworm, inchworm, measuring the moonlights. Seems to me you stop and see how beautiful they are. Oh, inchworm, inchworm, measuring the moonlights. You and your arithmetic will probably go far. Inchworm, inchworm. One thousand one.
Дякуємо. Нам дуже було приємно сьогодні з вами і з глядачами онлайн. Дякуємо, Вінниця. Ми вас любимо.